помолитися і подарувати і таку і духовну їжу, і таку трошки солоденьку, так і прочитати цей ліст, присвячений Реріху і відповідно цій прекрасній бібліотеці. Миколі Реріху, Ольга Страшенко, яка опублікована в щойно виданій книзі поетичних перекладів Ольги Страшенко і присвят видатним письменникам, зарубіжникам переважно, світової літератури, а також вченим зарубіжникам. Отже, Реріх – це ймення високе, як гори, що позували йому для картин. В них самобутність років неповторних, мов скам'янів тут історії плин. В них ностальгія за часом князівським і поривання до зоряних веж. Глянь, і буденне спини словоливство, сутність твою в цих полотнах знайдеш. Дух споглядальний і мужність, і тайна, що над проваллям зависла не раз, він говорив старосвітськи «Україна» і додавав неодмінно «Тарас». Тім піднебесці траплялись випадком, линув зефір в переклик бандур. Згадував він кобзарів, друзів батька, літ проминулих величний ноктюрн, канів і сходів урочистий ухил, що вмурувала чернеча гора, то Гімалай українського духу понад святим перекатом Дніпра. Нехай ця бібліотека стане справжньою такою замалованою як найвища зірка, найвища зірка серед інших прекрасних бібліотек, попри всі труднації. Я друга книжка, теж «Подарунок світу рятувався, бо сміявся», це цикл «Гоморесок», де є розділ, присвячений бібліотекам.